свою квартиру і повністю, якщо вона десь торгує чимось, там це документи, патенти, всі ці. Також це просто неможливо умовити. І ви або виїжджаєте звідти повністю, да, або живете, але доводиться брати російські документи. І тому я б взагалі це ніяк жодним чином не сприймав як свідчення чогось, якихось поглядів людей. А на Херсонщині люди не хотіли брати паспорти від шантажового, я розмовляв, можна підняти, подивитися. І місцеві журналісти сказали, знаєте, характерні сволочі, не хотите брати паспорта, наприклад, скажете там лікарі, то їм будуть подавати тільки перебитих паспорта. От, і, наприклад, пенсіонери, які хворі, у яких немає грошей, які там інсулінозалежні, от їх ставлять перед вибором. Або ти здохнеш, що не вірили, русський паспорт. В таких ситуаціях засуджувати людей за те, що вони взяли російський паспорт. Я не можу. Тому просто не треба це сприймати як лояльність Росії. Це просто бажання контролювати кордону людей, тому що до цього. І давайте такі те, що ви вважаєте за свої старші родичі, але потім, коли обставини змінюються, можуть бажати виїхати до України. Чи зараз можливо виїхати з окупованої династії, власне, коли Україна, чи так піде? Виїхати можливо, а без російських документів, власне, пусті. Виїхати можна легко, коли навіть, може, Колотіловка досі працює, а потім працював так з перемінним, скажімо так, успіхом пункт на Сумщині, це на кордоні, де він неофіційно, там просто не велися бойові дії в цій частині, і люди з Росії переходили до нас. Там десь централи там півпарську, там проводили ФСБ, там теж просто так не випускали, могли казати, там ідіть, і, коротше, вони йшли, і з нашого боку там їх теж приймали, і так неофіційно діяв. Але він там проривався через бойові дії, то працював, не працював, як зараз, я не знаю, там